Привіт, мене звати Толік, і ви зараз подивитесь матеріал про життя Геннадія Кернеса. Не забувайте про лайки, коментарі, донати і підписуйтесь на канал. Внизу є червона кнопочка. А якщо ви чиновники, у вас є діти, заведіть їм Інстаграм. Якби мене хто спитав у Харкові, я б відповів Кернес. Про що спитав? Яка різниця? У Харкові все Кернес. Мерський феномен. Посадовець, який приватизував ціле місто, але більшість містян цим цілком задоволена. Людина, яка чхає на всіх так майстерно, що це звуть харизмою. А за завісою харизми – безлімітний тариф на доступ до міського бюджету. Це програма «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус. І сьогодні у нас про бізнес Кернеса, рідню Кернеса, інсту Кернеса, гроші Кернеса і життя Кернеса, у порівнянні з яким отой наш герой, який орендував квартиру за $17 тисяч на місяць, просто лузер, ім'я якого і згадувати не варто. Анатолій Остапенко у пошуках власника корпорації «Харків». Харків – перша столиця України. Ми приїхали сюди у гості до найаскетичнішого міського голови України – Геннадія Кернеса. Він насправді найскромніший мер в країні. Що, не вірите? Околиці Харкова. Саме тут, в цьому маленькому будиночку, і живе міцний господарник Геннадій Кернес. Але живе він тут не один, а орендує 7 квадратних метрів, майже кімнату у звичайного харківського пенсіонера Володимира Ярмака. Тут 2 дзвінка, напевно, один для Володимира Ярмака, один для Геннадія Кернеса. А ви не підкажете, Геннадій Кернес тут живе? Не знаю. На басейні 76. Ну так туди далі тоді. Ні, може ви його бачили Ні, просто, ні. ні? Він винаймає тут 7 квадратів. Кімнату у Володимира Івановича. Вы верите? И мы не верим. Ну, коттеджи здесь не проезжали. Ми реально не знаємо, навіщо Кернес записав цей будинок пенсіонера у власну декларацію. Хіба що це був такий жарт. Їдемо далі шукати Геннадія Адольфовича. Спитати, де ж все-таки живе Геннадій Кернес, ми вирішили у харків'ян. Хто ж, як не вони, знають, де проживає їх міський голова. В гостинице какой-то. В гостинице, по-моему. Мы за Кернеса будем голосовать. А де він Он самый лучший у нас. Этот. Дійсно, ще одна орендована нерухомість в декларації Кернеса – номер в харківському готелі «Національ». Цей готель належав самому міському голові, а зараз оформлений на членів його родини. Ось, наприклад, репортаж 13-го року, в якому Геннадій Кернес разом з журналістом «Вістей» відправились у традиційну для Геннадія Кернеса ранкову пробіжку. Согласно предварительным договоренностям, встреча в 7:00 у главного входа гостиницы «Националь». А влітку 15-го року саме в цьому готелі Генеральна прокуратура проводила обшуки у справі Кернеса. Здесь вот в отеле «Националь», где живет и работает Кернес, проходит обыск. Прошел обыск в гостинице «Националь», где живет и работает Геннадий Кернес. Та й сам Кернес розповідає про готель. Я могу сказать, что много кто живет в отеле, и это нормально. Але щось мені здається, що вся ця історія з номером готелю лише невеличка частина правди, яка відображена в декларації. А подивитись на реальне життя Геннадія Кернеса допоможе його цивільна дружина Оксана Гайсинська. Вона донька екс-прокурора Київської області Юрія Гайсинського. Про те, що Геннадій Кернес вже давно не холостяк, знають всі. Кернес та Гайсинська не раз ставали героями різних світських хронік. І сам Кернес періодично постить родинні фотографії. А от на відміну від соцмереж, в деклараціях Кернеса Гайсинська відсутня. Я выкладываю те фотографии, которые я считаю необходимыми. Можливо, тому, що саме на неї зареєстрована більша частина активів харківського міського голови. На ній колекція авто і нерухомості, які не потрапляли в декларації Кернеса, як і сама дружина. З 2009 року Гайсинська володіла цілим автопарком автомобілів. Bentley Brooklands 2009 року випуску – $200 тисяч. Rolls-Royce Ghost 2010 року – $300 тисяч. BMW X6 9-го року. На момент купівлі близько $100 тисяч.
Audi A8 2012 року. На час купівлі близько $100 тисяч. З нерухомості Гайсинська володіє квартирою на 150 квадратів в самому центрі Києва, на вулиці Шовковичній. Вона придбала її у 2015 році. Ринкова вартість приблизно 25 мільйонів гривень. Ще 2 квартири Гайсинської у Харкові, обидві у цьому ЖК. Загальна площа 300 квадратів, а ринкова вартість більше $300 тисяч. Але це все сухі подробиці, які не можуть повністю візуалізувати життя родини аскетичного міського голови. Всього 300 світлин в інстаграмі Оксани Гайсинської розкажуть нам про життя Кернеса більше, ніж всі його декларації. Відпочиває родина Кернеса із розмахом. 2014 рік. Гайсинська викладає фото з тропічного курорту. Тропічні рослини та інтер'єри віл нагадують Мальдіви. Таку ж гойдалку на березі океану знаходжу в готелі Анантара Кіхавах. Порівнюємо інші деталі. Ось Гайсинська фотографується у ресторані під водою. Аналогічний ресторан є в готелі Анантара Кіхавах. Така ж дзеркальна рамка та відзеркалена підлога. Але щоб сумнівів не було, порівняємо корали. Вони абсолютно ідентичні. Про Мальдіви довго розповідати не буду, це вже трошки приїлося. Давайте просто назву вам ціну. Вона краще розповість про якість і рівень сервісу цього готелю. Вартість на добу 65 тисяч гривень, без перельоту. Тобто тиждень відпочинку на двох обійдеться у майже $500 000 гривень. На 2014 рік це 5 річних заробітних плат Геннадія Адольфовича. 2015 Гайсинська викладає 2 світлини з іншого місця відпочинку. На одній – краєвид на океан, а на іншій – черепаха. Дізнатись місце нам допоможе черепаха. Ні, це не жарт. Це альдаберська гігантська черепаха. Якщо вірити Вікіпедії, такі великі черепашки живуть всього в одному місці – на Сейшельських островах. У склад Сейшел входить 115 островів. Точний готель ми зможемо визначити за допомогою другої світлини. Тут бачимо лише горизонт з цим островом на обрії. Вручну шукаю локацію з таким же видом на острів. Декілька днів пошуків і бінго! Цей острів під таким же кутом можна побачити лише з одного місця – з невеличкого острову Фрегат. Тут розташований всього один готель – Фрегат Private Island. Назва вам, звісно, нічого не скаже. Мені теж не сказала. Але якщо б готелі оцінювались не за 5-зірковою шкалою, а, наприклад, 10-зірковою, то цей готель взяв би всі 12. Відомий журнал Times назвав пляжі цього острову найкращими у світі. В готелі 16 віл, 14 з яких розташовані прямо на скелях острову. На 40 гостей – 100 людей висококласного обслуговуючого персоналу. Мінімальна площа вілли – 450 квадратів. У ресторанах подають вишукані страви з інгредієнтів, вирощених на власній фермі готелю. Тиждень відпочинку коштує 1,5 мільйони гривень. Крім Сейшел і Мальдів, в інстаграмі Гайсинської можна помітити знімки, зроблені в одному й тому ж місці, але в різні роки. Ось фото 15-го року. Зверніть увагу на статую дитини. Світлина 16-го року з аналогічною статуєю. У 17-му році ще одна світлина з цього ж місця і свіженька у 19-му. Єдине, що на горизонті привертає увагу – ця невеличка каплиця. Це схоже на типовий католицький храм, яких дуже багато у Європі, але гори трошки звужують коло пошуку. Храми у європейському стилі та гори. Скоріш за все, це Альпи, тому за допомогою всемогутнього Гуглу передивляюсь усі католицькі каплиці чи храми у Франції та Італії. Декілька діб на пошук знаходжу схожу каплицю. Вона розташована у невеликому італійському місті Мерано. Біля неї шукаю будівлі зі схожими елементами фасаду. Ось такі ж статуетки дітей та такі ж перила. Це 5-зірковий готель Палас Мерано. Це не просто готель. Тут розміщена клініка одного з найвідоміших дієтологів у світі – Анрі Шено. Він консультував принців Катару, принцесу Монако та навіть Лучану Паваротті. Для кожного гостя готелю фахівцями розробляється індивідуальна програма і дієтичне меню. Подібна тераса з краєвидом на гори та місто є тільки в люкс-номерах. Тиждень коштує понад 5 тисяч євро без детокс-програми. Вона коштує ще плюс 3 тисячі євро. На оздоровлення родина Кернеса їздила всім складом. Ось на фотографії пасинок Кернеса Родіон разом з самим Кернесом готуються до велопрогулянки. На задньому плані фасад все того ж готелю. Судячи з соцмереж, в період з 2015 року вони відвідали цей готель 4 рази, тобто витратили мінімум 20 тисяч євро, або більше $500 000 гривень.
Ще частина фотографій родини Кернеса зроблені у Лондоні. 13-й рік Кернес на стадіоні Вемблі. Через півроку знову Лондон. І ще фото з Лондону. І ще одне. Такий інтерес до Лондону у Гайсинської з Кернесом не з порожнього місця. По-перше, це улюблене місто Кернеса. Звичайно, після Харкова. Если не Харьков, какой любимый город на этом земном шаре? Лондон. Очень красивый, очень исторический, очень интересный. По-друге, тут проживав її син Родіон Гайсинський, пасинок Кернеса. Я майже впевнений, що ви заочно знайомі з цим хлопцем. А якщо ні, проведу для вас коротеньку біографічну довідку. Він неодноразово втрапляв в історії. Ось він на паркетнику BMW X6 на першій космічній швидкості летить трасою. Гайсинский заверил, что никогда не управлял элитным BMW. «Первый раз слышу о таком, это не моя машина», — сказал Родион. Правда, це не його автомобіль. Ця автівка зареєстрована на маму Родіона, Оксану Гайсинську. На одному з форумів для автолюбителів він навіть похизувався мігалками, які встановив на цей автомобіль. А смысл? Не знаю, как в Харькове, а в Киеве такое баловство дорого встанет. А смысл в пробках стоять? Кому как? Знову правда. Навіщо стояти в заторах, якщо можеш почепити мігалку на мамине авто та ганяти по місту? Пізніше у Родіона з'явилась і своя машина. У 21 рік він став власником Porsche Panamera 12-го року. На той час автомобіль коштував більше $100 тисяч. А рік тому йому подарували квартиру на 500 квадратних метрів у центрі Харкова. Приблизна ціна величезних апартаментів – $1 мільйон. Вчився пасинок Кернеса у Лондоні. Ось світлина, на якій Гайсинський у мантії елітної Regents Business School. Це перший приватний вуз у Британії, який отримав державну акредитацію. Він вважається одним із найбільш престижних навчальних закладів на Туманному Альбіоні. Одне з найулюбленіших місць навчання діточок-олігархів з пострадянського простору. І ціна за таке навчання відповідна. На старій сторінці ВКонтакті Родіон вказав факультет, в якому він вчився. Це факультет глобального керування бізнесом. Навчання на магістерській програмі коштує від 17 тисяч фунтів за рік. Термін навчання варіюється від 3 до 4 років. Тобто мінімум за 3 роки навчання пасинок Кернеса витратив 51 тисячу фунтів або $1 800 000 гривень. І судячи з інстаграму, жив він не у студентській общазі. Щоправда, на його власній сторінці зачіпок небагато, тож повернімося до інстаграму Оксани Гайсинської. У 2014 році вона була в Лондоні та запостила ось цю фотографію. На перший погляд типове інстафото в холі, схожому на якусь галерею. Звертаємо увагу на вивіску за вікном. З французької це перекладається як бутерброд з сиром. Google нам підказує декілька подібних точок на карті в Лондоні, але тільки на одній схожий будинок навпроти. Щоправда, вивіска відсутня, тож порівнюємо деталі. Вікна та фасад ідентичні зі світлиною Гайсинської. Напевно, за 5 років ця бутербродна закрилась. Ну і щоб у вас зовсім не залишилось сумнівів, порівнюємо хол будинку навпроти. Такий же стіл, ваза для квітів та підлога. Це елітний житловий будинок Parkview Residence в центрі Лондона, прямо на легендарній вулиці Бейкер-стріт. І до університету Гайсинського тут теж декілька хвилин пішки. Ось, до речі, в березні 2015 року Оксана Гайсинська опублікувала фотографію з парку прямо біля університету. Того ж року дружина Кернеса знову ділиться з друзями світлиною. Все з того ж будинку на Бейкер-стріт. Тобто між цими двома світлинами минув рік, а Оксана знову в цьому ж приміщенні. А це інстаграм Анни Егіазарян, дівчини Родіона Гайсинського. Судячи з соціальних мереж, вона теж вчиться в Лондоні, проте проживає в іншому районі – Найтсбрідж. Ось у 16-му році вона фотографується на фоні будівлі. Зверніть увагу на металеву прибудову та фасад будівлі. На задньому дворі будинку на Бейкер-стріт аналогічний фасад. Это я фоткала? Ні, це Родя. Ось ще одна фотографія 16-го року, на якій Анна позує з букетом квітів. І знову на фотографії бачимо фасад будинку на Бейкер-стріт. В своєму пості Егіазарян знову відмітила свого хлопця, пасенка міського голови Харкова Родіона Гайсинського. Тож можемо припустити, що саме Гайсинський жив на Бейкер-стріт. В британському реєстрі нерухомості неможливо дізнатись власників квартири саме в цьому будинку. Ми неодноразово намагались дізнатись у швейцарів, наскільки часто тут з'являються родичі Кернеса. Спочатку телефоном. We have a delivery to make to Parkview Residence, but we wanted to check
if Mr. Gajsinski did indeed live there, or well, if we get the delivery right. You are fishing. We don't do this kind of things here, okay? А потім навіть особисто спробували передати листа. Містер Гайсинський. Sorry? Містер Гайсинський. Which flat is it, madam? A flat number? I'm not sure. Any flat number? I don't know what I mean. Let me get to know what is the flat number. I need the flat number. That doesn't matter. The name. There's quite a few. Do you have a list of people who live here? So we can't give it to you. I know. Такий рівень анонімності жителів цього будинку не випадковий. Сам комплекс пов'язують з родичами екс-президента Казахстану Назарбаєвим. А оренда в цьому будинку квартири на 3 роки коштує приблизно 390 тисяч фунтів. Це 14 мільйонів гривень. А якщо родина Кернеса придбала в цьому будинку нерухомість, вона коштувала б від 1 мільйона фунтів стерлінгів. Роллс-Ройси, відпустки на мільйони, елітна нерухомість. Що ж дозволяє жити міському голові українського міста як олігарху з пострадянського простору? Офіційна частина бізнес-імперії Кернеса приписана на Оксану Гайсинську. Наприклад, одній з її компаній належить ось ця велика торгівельна площа. Протягом кількох років міська рада потихеньку віддавала цю землю в оренду фірмі дружини Геннадія Адольфовича, в тому числі за часів мерства самого Кернеса. А потім фірма приватизувала ці ділянки через суд. По такій же схемі міська рада передала ось цю харківську парковку. Ще до бізнесу родини Кернеса входить низка компаній, які займаються нерухомістю та медіа. Але і це лише частина айсбергу. За 10 років Кернес збудував величезну бізнес-імперію, де головним активом є місто-мільйонник. Куди не глянь, усюди виходиш на наближених до Кернеса людей. Давайте розберемо кілька прикладів. Сам Геннадій Кернес останні 3 роки декларує прибуток лише від однієї компанії – Finex Capital. Він володіє інвест-сертифікатами Фінексу і з 2015 року заробив на них 60 мільйонів гривень. Частина цих грошей зароблена самим Фінексом на харківському бюджеті. Це компанія з управління активами, створена у далекому 2006 році. Власник Фінексу – Ігор Когут, бізнес-партнер сина Кернеса Данила Привалова. Ця компанія фактично займається примноженням капіталу Геннадія Кернеса. Це інвестиційна компанія, але, скажімо так, це один з основних власне, джерел доходів дійсно Геннадія Кернеса. У портфелі Фінекса декілька компаній, які заробляють на харків'янах і бюджетних грошах. Однією з них була фінансова група «Платіжний центр». Від місцевої влади вона отримала монополію на встановлення та обслуговування терміналів на оплату електронних квитків. Кожен раз, коли харків'яни поповнюють картку, Геннадій Кернес опосередковано через Finex Capital отримує прибуток з кожного квитка. За старими розрахунками, ще коли вартість проїзду була 4,3 гривні, це в рік біля 52 мільйонів гривень. Зараз це, відповідно, після підвищення вартості це більше. Після того, як журналісти почали писати про зв'язок Кернеса з цією компанією, її переписали на інших людей. А ви є засновником компанії «Платіжний центр», так? Ну, практически. Я просто не знаю, стоит ли мне отвечать на такие вопросы по телефону, поэтому... У нас питання щодо цієї компанії. Ви знаєте, чим вона займається? Мне сейчас не очень удобно говорить, хорошо? Я так понимаю, что вопросы у вас не готовы, конкретные. Ну, це конкретне питання. Ви знаєте, чим займається ця компанія? Так, ладно, я должна идти, правда. Ще одна компанія з портфелю Фінексу є одним з незмінних фаворитів Харківської міської ради у тендерах на будівництво. За останні 3 роки вона отримала замовлень з бюджету майже на 200 мільйонів гривень. Але головним улюбленцем Харківської міської ради є компанія «Паркінг Плюс». Вона є фігурантом цілої низки кримінальних проваджень щодо відмивання та заволодіння бюджетними коштами. До 2010 року фірма належала Володимиру Чумакову. Того ж року Кернес став міським головою, а Володимир Чумаков очолив департамент будівництва та шляхового господарства. Чумаков не просто підлеглий Кернеса. Чумаков, ты слышал? Я предлагаю после сессии проехать, и вы покажете, где выбой. Да ты не пойдешь, ты поедешь туда. Ты понял меня или нет? И если, не дай бог, там есть хоть одна выбой. Вы идите отсюда, да, на работу. Я вам даю совет, пока еще есть световой день. Научиться понимать, что если погодные условия плюсовые позволяют вам делать то, что вы обязаны,
делайте. Ясно или нет? Давайте на работу. Подождите, Чумаков. Окрім популярних спільних ютуб-роликів, Кернес та Чумаков пов'язані ще й бізнесом дітей. Пасинок Кернеса та донька Чумакова володіють спільною фірмою Чехії. Після того, як Чумаков очолив департамент, фірму «Паркінг Плюс» одразу ж переписали на низку офшорних компаній та оточення самого Чумакова. І коли Кернес стає міським головою, компанія починає вигравати підряди. За 9 років мерства Геннадія Кернеса ця компанія отримала з бюджету 2,5 мільярди гривень. Щоб допомогти візуалізувати цифру, за середніми цінами кілометру дороги в Україні 2 з гаком мільярди вистачить на повну реконструкцію абсолютно всіх доріг у Харкові. До 2015 року одним із власників «Паркінг Плюс» була віргінська компанія «Вальгельм Корп». Вона виступила засновником ще в кількох українських компаніях з довіреною особою Геннадія Кернеса – Ольгою Солоп. У свій час Ольга працювала менеджеркою в одній із компаній Кернеса. Менеджмент «Паркінг Плюс», власне, регулярно ми знаходимо його в керівництві профільного департаменту у Чумакова. Навіть коли інші журналісти приїжджали на офіс «Паркінг Плюс», то їх просто відправили, сказали, що тут вони є, але розмовляти треба їхати в департамент до Чумакова. Окрім підрядів, за 9 років мерства Геннадія Кернеса його оточення монополізувало ще одну сферу – міські ринки. Фірма сина Кернеса Данила Привалова у 2011 році на пільгових умовах придбала один із найбільших ринків Харкова – Сумський. Наразі фірму, яку володіє ринком, переписали на все ту ж довірену особу Ольгу Солоп та інвестиційний фонд «Фінекс», з якого Кернес отримує гроші. І не тільки цей ринок оточення харківського міського голови отримало на пільгових умовах. Ще один центральний, один з символів міста, побудований ще в першій половині 19 століття. У 2009 році його власниками стали фірми з оточення Геннадія Кернеса. Харківська міськрада поетапно продавала землі під ринком на пільгових умовах бізнес-партнерам Геннадія Адольфовича, в тому числі і компаніям Ольги Солоп. Але у 2017 році власники землі змінились. Іми стали фірми харківського бізнесмена Віктора Довгого та його дружини Олени. Його компаніям належить ще один харківський ринок – Кінний. І він теж спочатку дістався компаніям з бізнес-оточення Кернеса на пільгових умовах, а пізніше перепроданий фірмам Довгого. Ми вже подумали, що в Харкові з'явився новий Курченко, але знайшли резюме успішного бізнесмена. Він шукає роботу інженером-технологом за 8 тисяч гривень. А нам надо Елена Довгих. Она не живет. А вы не знаете, где она сейчас живет? В Израиле. В Израиле? А не подскажете, бизнес у нее тут есть? Нету ничего. Нету ничего? Нет. Ага, нам просто говорили, что у нее рынки ее фирмам принадлежат. Нет, даже разговора нет. Нет. Нет, она работала где-то в фирме по пластику, и все, а так бизнеса у нее никакого нет. Она с Виктором, да, Долгим? Да. Они вместе в Израиль уехали, да? Да. А давно? Не подскажете? Вот 3-й год. 3-й год, 3 года назад. Она 3 года, а он позже уехал. Им рынки принадлежат в Харькове. Ничего не говорили вам? Нет, разговора у нас никогда не было. А какие они могут рынки у них? Центральный, конный, их фирмам принадлежат рынки. Ой, боже, да откуда? У них таких и денег-то не было, чтобы куда-то влазить. Так что ничего нету. Суммы в 100 миллионов у них не было, да? Віктор Довгий є в співзасновниках багатьох компаній разом з Юрієм Медведєвим, депутатом міської ради від фракції «Відродження», якою керує Геннадій Кернес. Юрій Медведєв – це людина, знову ж таки, наближена і, власне, пов'язана неформальними зв'язками з Геннадієм Кернесом, і він давно з ним пов'язаний. І хочу сказати, що випадкові люди у список партії «Відродження», яка повністю 100% контролюється Кернесом, не потрапляли. Окрім ринків, на компанію родини Довгих переписали ресторан «Нікас», який раніше належав «Фінексу». Геннадій Кернес монополізував, власне, відсотків 90
сфер життєдіяльності міста, зайшов в них дуже великою часткою. Чим монополізує Кернес останні 10% Харкова, схоже, залежить хіба що від його настрою, тому що по швидкості політичного перевзування у Геннадія Адольфовича національний рекорд. Але, звісно, після прокурора Кулика. Подивіться самі. Порошенко себе зараз проявляє як лідер нації. Я Владимира Александровича хочу, во-первых, поздравить с такой убедительной победой. Я считаю, что он не будет допускать тех ошибок, которые допускала предыдущая команда. А ще наші колеги з програми «Схеми» зафіксували Кернеса перед другим туром в гостях у олігарха Ігоря Коломойського. Тож, до чого це я? Як демонструє час, Кернесу навряд чи щось завадить бути міським головою ще довгі роки. На це не впливає ні прізвище прем'єра, генпрокурора чи навіть президента. Він все одно залишається недоторканим, тому що він власник великої корпорації Харків. А тепер ідіть і підпишіться на наш YouTube канал, адже там набагато більше цікавого, ніж в телеефірі. А ще підписуйтесь і слідкуйте за нами у різних соцмережах: Facebook, Instagram, Telegram, хоча я не певен, що Telegram – це соцмережа. Ставте нам там вподобайки, надсилайте вітаннячка, прокльони, все як завжди. Якщо у вас є якась цікава тема, то ось ця електронна пошта створена спеціально для вас. Скидайте її туди, а за ось цим дуже важливим посиланням можна підтримати нашу команду копієчкою, якщо вам подобається те, що ми робимо. В телеефірі побачимось за тиждень. Мене звуть Денис Бігус, це була програма «Наші гроші». До зустрічі.